старому місці я проріс, не в цьому світі, моя люба. Моїх думок весняних віз заїхав в світ доволі грубий. Я пристосований в світ так, як подорожник на узбіччі, де повз брудний та шумний тракт, який душі моїй не личить, де замість зорь отруйний світ люмінесцентністю палає вночі, яка як пустоцвіт вже цвіркунів квартет не грає. В старому місті я проріс, не в цьому світі, безперечно. Хоча життя змінило б зміст, питання Богу недоречне. В душі мольфарія та поет, в миру звичайний обиватель, давно забутий раритет, словесний золотошукатель. Ходжу землею повсякчас, любов'ю, радістю палимий, з душею повною прикрас, де іншим вміст її незримий. Я в рідне місто плоттю вріс, де в жовтні з листям опадаю і не ховаю щастя сліз, як навесні знову оживаю, де в небесах ультрамарин мені тривожить світ імунний, де скипкою місяця у джин піду на дно в світ злоторунний, де через промінь до кінця я вип'ю істину із джину, і сум розтане геть з лиця, кохання з мудрістю єдині. А після ляжу спочивать, щоб разом вцілити бажання, тебе пестливо цілувати і чути відповідь мурчанням. В знемозі щастя відчувати, не треба іншого кохання.